Народний депутат від Європейської солідарності Олег Синютка, мабуть, має іншу думку. Олеже Михайловичу, вечір добрий. Раді вас вітати на четвертому. Має іншу думку. Доброго вечора. І я думаю, що не тільки один я маю іншу думку, тому що ми сьогодні бачимо, коли по всій Україні, я розумію, що багато людей могли би сказати, ну, Львівська обласна рада, ну, там завжди позиції Порошенка, Європейської солідарності була сильна, коли прийнято рішення про політичне переслідування Петра Порошенка. Але коли приймає аналогічне рішення Чернігівська обласна рада, коли аналогічні заяви виголошуються в Харківській обласній, в Черкаській обласній, в Дніпровській міській, то тоді, напевно, щось не так у тих словах про боязнь Порошенка і про інші речі. Але ми можемо довго дискутувати, і кожен буде на своїй позиції. Тому що для мене аргументи є стосовно цього, боїться чи не боїться. У нього ж уже був, я маю на увазі, Порошенка прецедент, коли він пішов у суд і відстоював свою позицію. І тоді на суді так само міг бути арештований, як і зараз. А друга річ, коли безспірно все розставить